проблема нелегальних мігрантів нині гостро постала на політичній карті світу. Мешканці Африки намагаються врятуватись від бідності та війни, масово штурмуючи Європу. Переселенці прибувають до Марокко із надією потрапити до Іспанії. Як живуть та на що готові люди заради кращого життя, дізнаєтесь уже за мить. Танжер – одне з найбільших портових міст Марокко. Сюди масово прибувають біженці з країн Африки. Вони поселяються в районі Меснана біля незавершених новобудов. Мамаду Барикан прибув до Марокко ще 7 місяців тому з Алжиру. Він залишив свою матір та сестер у Гвінеї, щоб знайти бодай якусь роботу. Я прибув з пустелі Алжиру, пройшов через Малі і прибув в Орано. Там я важко працював на будівельному майданчику, а в грудні минулого року я потрапив у Марокко. Тоді було дуже холодно, і ми йшли близько 10 днів чагарниками і увійшли у місто Ужда. Я вірю, що кожен має скористатися шансом у житті, тому я хочу потрапити в Європу, щоб там знайти кращого життя. Мухамед Барі та Смейл Діалло теж хочуть освоїтись в Європі. Вони нещодавно прибули в Танжер з Касабланки. Утім, у Марокко чоловіки вже більше півроку. Кажуть, що в цій країні немає перспективи для подальшого життя та катастрофічно не вистачає робочих місць. Тому планують потрапити на європейські території, але щоб перетнути море, їм потрібно заплатити близько 200 тисяч доларів. А таких коштів у хлопців немає. Ми прийшли сюди, щоб дізнатися, як перетнути море. Тут немає роботи. Нам доводиться голодувати. Ми навіть не маємо що їсти. Якщо ми не попросимо продукти, нам ніхто цього не дасть. Я вимушений зробити все, щоб потрапити в Іспанію. Додому я не можу повернутися, бо там немає нічого. Мій батько помер, тому мені ніхто не може допомогти. Жан-П'єр Сіндоно приїхав до Марокко з Ліберії 8 років тому. Він не може ані отримати дозвіл на проживання, ані знайти роботу. У чужій країні відчуває себе дискримінованим, адже місцеві люди негативно ставляться до мігрантів. Коли ти заходиш в автобус, деякі люди навіть відвертаються і не хочуть, аби ти сідав поруч із ними. Вони говорять, що від нас є неприємний запах, навіть якщо це не так. Місцеві мешканці навмисно так кажуть, щоб з нами не спілкуватися та не сидіти поряд. Чоловік хоче виїхати до країн Європи, але боїться, що цього так ніколи і не станеться. Навіть якщо я знайду гроші, щоб поїхати до Європи, я все ще хвилююсь, бо не знаю, що може статися зі мною в дорозі. У житті немає ані ризику, ані винагороди, як усі говорять. Тому мені доведеться ризикувати усім, навіть своїм життям, щоб спробувати потрапити до Європи. Тож прихистком для мігрантів та біженців став Танжерський собор. Архієпископ Сантьяго Агрело Мартінес працює тут вже 11 років та всіляко допомагає знедоленим, які сюди приїжджають. Мене страшенно обурює те, що нині в сучасному суспільстві з людьми обходяться гірше, ніж з собаками. Особливо це стосується мігрантів, які вимушені виїжджати зі своєї країни. За даними міжнародної організації з міграції, з початку цього року до середини червня в Марокко прибули понад 35 тисяч мігрантів. Досить часто їхні мандрівки закінчуються смертями. Так, за даними міжнародної організації, упродовж 2018 року на узбережжі Марокко та Іспанії загинули майже 250 людей. Десятки тисяч людей з Африки, Середземномор'я та країн Азії рятуються від насильницьких конфліктів або ж просто скрути. Люди йдуть на радикальні кроки, звертаються до контрабандистів, щоб через Середземне море потрапити до омріяної Європи. Ірина Ніколенко, новини «Правда тут».